Навіть якщо у вас є плазморіз, то не завжди можна добратися соплом впритул до заготовки. Тому нам на поміч приходить метод різання електродом. Отже, різання електродом можна використовувати для різання тонкого металу 2-4 мм, круглих та профільних труб, арматури, а також товстого металу, наприклад, ось 10 мм. Де я використовую цей спосіб різання найчастіше? Перше. Коли зварюю якісь закладні деталі або конструкції і закріплюю в бетоні їх за допомогою арматури чи в стіні, то мені зручніше просто додати струму і за 5 секунд електродом зрізати оцю лишню арматуру, а не брати болгарку, одягати окуляри, різати, а якщо це незручно або на висоті, то ще іскри летять на голову. А так, став збоку на витягнутій руці, чиркнув 2 рази і шматок відпав. Друге. Пару тижнів назад ремонтували опалення в спортзалі і потрібно було варити відвід в трубу. Підлізти плазморізом не змогли, тому я вирізав електродом, обстукали трубку молотком, взяв в машині магнітик, той, що розкладається, достав розплавлений метал. І швиденько все зробили. Ну і отвори в товстому металі, наприклад, 10 мм. Або було і таке, що попалася полоса 3 мм. Робив я там приблуду і стему, може хтось пам'ятає, є відео на каналі. І жодне сверло не взяло їй. Прийшлось пропалювати електродом. Тому перейдемо до підготовки і налаштувань. По-перше, це налаштування обладнання. І тут запам'ятайте, а то забудете. Різання на високих струмах – це велике навантаження на ваш апарат. Тому використовуйте свій апарат приблизно на 80% від максимальної потужності. Ну, звісно, якщо не хочете спалити його. І для різання достатньо підвищити струм на 30-50% від зварювального струму. Щодо полярності, то тут, звісно, виграє пряма полярність. Мінус на електроді і плюс на металі. Менший розхід електродів, більше тепловкладання в метал. Більш детально про полярність дивіться за підсказкою. Але якщо це, наприклад, відрізати шматок арматури, то можна це зробити і на полярності, на якій ви зварюєте. Чи то зворотня, чи пряма, без різниці. Електроди можна використовувати будь-які, навіть старі якісь відсирівші, і угоні, і рутилові. Але звісно, що краще будуть запалюватися і не рвати дугу рутилові, особливо на прямій полярності. Бо ми знаємо, що угоні призначені для зварювання на зворотній полярності. Новачкам я б радив потренуватися різати на нормальних рутилових чи рутилово-целюльозних електродах. Наприклад, ось я буду демонструвати на Pioneer 46. Вони чудово запалюються і не рвуть дугу. Шкода їх, звісно, витрачати на різання, але ж що ж поробиш, не хочу ускладнювати все. Дуже важливо – це охорона праці. По-перше, вентиляція, дуже багато диму за невеликий проміжок часу. Якщо є респіратор, то рекомендую одягнути також. По-друге, розплавлений метал падає донизу, що може пошкодити бетон або інше покриття підлоги. Тому щось підкладіть. Якийсь, наприклад, листовий метал, шматок. Тоненький, неважливо. І останнє – це ноги. Якщо зварюєте в резинових тапках, то не забувайте про носки. Носки згорять одразу. Звісно, це жарт, але насправді при зварюванні тільки шкіряне взуття із закритим верхом та діелектричною підошвою. Фух, наче все розповів, погнали різати. Геть тонкий метал не буду брати, там все те саме, тільки струм менший. Візьмемо листовий метал, 4 мм, це полоса. Струм для зварювання 80-90 А, а для різання 30-50% надбавляємо. Ну, це приблизно 120-140 А.
Поставлю 130. Для розмітки оце нам не підходить. Оце також. Ну, рисувалку взагалі там не буде видно лінію. Я використовую крейду. Її буде видно по всій довжині різу. Вона не згорить. Різання у нас буде грубе, тому і розмітка із запасом. Запалюємо дугу і стараємось не одразу пропалити, а виконувати подовження дуги і скорочення, щоб електрод не прилип. І рухаємося потихеньку вздовж лінії. Різання, так як і зварювання, це контрольований процес. Тому якщо бачимо, що струм завеликий, зменшуємо його, щоб лишнього не відрізати. Я одягну респіратор і маску рекомендую одразу налаштувати на максимум затемнення. Ну от реально, був якось літом там у тещі в селі, закінчились круги до Болгарки, потрібно було їхати за 15 кілометрів в будівельний магазин. Не поїхав я. Взяв електроди, метал четвірка листовий, нарізав собі заготовки і зварив мангал. Ще раз. Тепер отвір. Спочатку намічу все ж таки маркером, бо він тонший, а потім наведу лінію крейдою. Можемо одрізати одразу по лінії, ну, залишаючи цю крейду. А можна одразу по центру пропалити отвір і розширити його, також подовжуючи і скорочуючи дугу. Можна приварювати відвід. Тепер товстий метал. Тут хочу відмітити і згадав, чому мені не подобається кутом вперед. Бо летять бризги об цей метал, що ми ще не розплавили, дуга тисне і все летить на ноги, на одяг. Тому збільшуємо струм до 150 десь і буду різати кутом назад.
Десятка. Арматура. Таким же ж способом і приблизно на такому ж струмі. Ну, це 14-та арматура, ну, можна на 10 ампер підвищити струм. Чотирнадцята арматура. Тепер вертикал. І тут нюанс. Ріжемо зверху донизу. Якщо навпаки, то розплавлений метал буде затікати в місце нашого різу. Отвір так само. Зверху і донизу. Або в центрі, вверх, а потім вниз. Електрод тримаємо перпендикулярно, або навіть щоб кінчик був нахилений вниз. Бачите, метал пливе донизу. Ну що ж, як бачите, метод простий, але дуже виручає у непростих ситуаціях, де іншим інструментом просто не підлізеш. Так, різання електродом – це не про ідеальну крому, але якщо зробити все правильно, можна зекономити купу часу на підготовці і не мучитись потім із довгою зачисткою. Тому давайте коротко закріпимо. Струм піднімаємо на 30-50% від зварювального, працюємо на прямій полярності по можливості, контролюємо дугу, подовжуємо, скорочуємо, не спішимо, а ріжемо контрольовано. І завжди думаємо про безпеку. І найголовніше, не бійтеся цього способу. Багато хто думає, що це колгозний метод, але на практиці це один із тих лайфхаків, який реально економить нерви і час. Шкода, звісно, палити такі електроди нарізані, тому якщо є якісь старі, то сміло використовуйте. А на електроди Pioneer посилання залишив в описі. Рекомендую використовувати як для навчання, так і на кожен день. І нагадую, що за промокодом WeldLab на вас чекає знижка на всі маски фірми Techman та на деякі розхідники в магазині плюс-мінус. Нагадую, що в цьому році я набираю групи на навчання зварників після 11 класу за 4 спеціалізаціями та електрозварників ручного зварювання після 9 класу. Є безкоштовний гуртожиток, стипендія і підтримка в подальшому навчанні після коледжу. І що важливо, під час виробничої практики на реальних об'єктах ти вже зможеш заробляти гроші. Тобто вчися і отримуєш зарплатню. Тож не гайте часу, записуйтесь, і ми чекаємо на вас у нашому коледжі. У нас є багато різних професій, як для хлопців, так і для дівчат. Вся детальна інформація буде в закріпленому коментарі та в описі під відео. Завітайте на день відкритих дверей або в зручний вам час. Ми завжди вам раді. Якщо було корисно, підтримайте відео лайком. Для вас це 1 секунда, а для каналу як стабільна дуга без обривів. Пишіть у коментарях, чи користуєтесь ви різанням електродом і в яких ситуаціях воно вас виручало. Ну і звісно, підписуйтесь, якщо хочете більше практичних фішок без води. Побачимось у наступному відео.